Друзі, привіт! Вітаю на каналі. Мене звати Віталій. І сьогодні я вирішив розказати про свій досвід із, як бачите, тут є комірка ліфа по 4 літій ферум фосфатна. Як я почав будувати сонячну електростанцію. Блекаут, друзі. Відсутність електроенергії у будинку. От саме такий момент мене спонукав придбати гібридний інвертор. Він дозволяє абсолютно не помічати відключень, любих відключень у мережі. От саме зараз він прийняв на себе навантаження по будинкові. І у даний момент, як бачимо, із сонячних панелей і з акумулятора добирає недостатню енергію. Пів кіловата енергії зараз йде по будинку на споживання. 400 Вт видають панелі і приблизно 3-4 ампери йде із акумулятора. 3 сонячні панелі. Longi Solar 540 Вт. Зараз у мене встановлено. Як і чому я дійшов до такого висновку, що мені краще зробити гібридну сонячну станцію? Адже блекаути зазвичай вирішуються питанням, яким чином українці вирішують. Купляють генератор. Але я порахував і вирішив, що генератор то не найкращий варіант. Чому? Коли почалися відключення восени 22-го року електроенергії, то я подумав так. Якщо це відключення буде тривалим, надовго, то генератор мені мало чим поможе. Адже хто знає, чи може завершитися лише одним місяцем, чи 2, чи півроком, чи може роками буде проблема зі світлом. І не факт, що може виникнути проблема і навіть із пальним. І що тоді зробити з тим генератором? Це не найкращий варіант, друзі, був, як на мене, на той час. А другий варіант, якщо оті відключення, блекаут, ненадовго, наприклад, на місяць, і потім що? Через місяць це нормалізується? Отакі думки у мене тоді були. Через місяць все нормалізується, і куди я маю тоді той генератор дівати? Буде лежати десь у сараї там і без діла. Просто ржавіти. Або продавати його комусь за смішні гроші. А купляти його тоді можна було за, знаєте, які суми були за генератори восени, зимою 22-го, початку 23-го року. Дійшов я до висновку, знайшов я от подібну систему. Чому саме таку подібну систему вибрав, гібридну станцію, а не якісь там були варіанти, зразу акумулятор там заряджається, все. Найдоступніше, як на мене, враховуючи певні знання, окремо купити акумулятори, окремо купити гібридний інвертор, потім по можливості докупити панелі сонячні, і буде повноцінна станція, яка у випадку, якщо будуть відключення електроенергії там, на 5 годин, на 6 годин, а потім включать електрику на пару годин, потім знову відключать, а саме так було у 22-му році. І якщо і будуть відключення у цьому році, зимов 23-24 року, то я міркую, що приблизно такого самого плану будуть відключення і цього року. На декілька годин, через декілька годин все одно будуть електроенергію включати. А як бути із тими 2, 3, 5 чи скількома годинами, коли їх немає? Генератор? Я ж кажу, то не найкращий варіант. Як на мене, кращий варіант цей. Тому що у поєднанні із літієвими акумуляторами, а тут у мене знаходиться літій, от, бачите, літію. В поєднанні з літієвими акумуляторами літій заряджається досить швидко. Буквально за пару годин такий інвертор заряджає
120 амперні літієві банки. Там в мене 16 банок, кумірок чи банок, чи хто як уже може називати, ячейок. 16 акумуляторів ємністю приблизно 5 кВт годин. Цей інвертор зарядити може за години 2, так грубо, приблизно. Тобто, якщо вимкнули вам електрику на 2 години, а акумулятори розряджені, за 2 години він їх може зарядити повністю до 100%. А потім, якщо світла немає, то отих 5 кВт, що є у акумуляторах, можна використовувати, я думаю, тривалий час. Залежно, як їх використовувати, на яке навантаження буде йти по будинкові. Але якщо там бойлери не включені на той момент, духовки якісь електричні, там якісь великого навантаження немає, а просто по можливості мінімальні навантаження, то можна використовувати і навіть добу. Без проблем. Крім того, якщо є сонячні панелі, то вони ще будуть додатково підзаряджатися від сонця. Або навантаження буде йти від сонця. От бачите, зараз лише 1, 2, 400 Вт іде із сонячних панелей у хмарну погоду. Це, до речі, із 3 панелей. Сьогодні хмарно, як бачимо. Зараз ще раз подивимося. Досить хмарно. Так. Не є сонячно, зараз сонця немає. Тіні, як бачите, ні від чого не видно. Не сонячна погода. Як ви зрозуміли, я зімітував вимкнення електроенергії від центральної мережі. Але коли вона є, перемкнувся, уже синім світить, світло-фіолетом, не знаю, зараз камера як передає, такий голубий колір, бачите, коли є мережа. Бачите, починає заряджати від мережі. Зараз у мене так налаштовано, до 50 ампер буде заряджати з мережі. Тобто, зробив це для того, щоб акумулятори були на поготові, постійно заряджені. На випадок вимкнення енергії, щоб були повністю заряджені акумулятори. В цьому ролику про свій досвід із акумуляторних батарей. Перше, що я придбав, то от такого плану інвертор Elsan 3 кВт. З самого початку він працював докупив до нього 2 свинцеві автомобільні стартерні батареї 190 амперні. І підключив у налаштуваннях, все там є налаштовано, щоб інвертор цей працював із свинцем. Підключив і без панелей, самий інвертор, свинцеві акумулятори 2 і підключив до мережі і до будинку. Між мережею і будинком, вже звичайно у проводці, маєш там щиток, то вже бачили. І так підключив інвертор. Таким чином я отримав таке безперебійне живлення у частині будинку. Не у всьому будинку, тому що цієї потужності інвертора я його використовував лише для того, щоб підключити частину будинку. А саме освітлення у будинку, котельню, там де у мене є котел, циркуляційний насос. Він невелику потужність має насправді. І декілька розеток у будинку ще працювало додатково від цього інвертора. Після установив 3 сонячні панелі LongiSolar. І станція вже тоді працювала повноцінно у такому вигляді. Із свинцем спочатку, зразу поясню. Потім я зрозумів, що свинець не найкращий варіант, а кращим є все ж таки літієві акумулятори. Вибрав у Китаї отакого плану акумулятори. Спочатку до нього докупив 8 кумірок. От бачите, тут
3,29 вольт пише, це китайці наклеюють, я так розумію, що ці комірки, які я придбав, вони не є нові, я так зразу зрозумів. Може і нові, але по якійсь причині їх китайці продають трошки не так, як би мали бути нові. Бачите, знизу тут якісь є штрих-коди, але це все, я так розумію, є перепаковане. Хоча, можливо, і нові. Напевні шпильки. Я так розумію, на нових шпильок цих не мало би бути. Але менше з тим. Комірка така має нижній заряд 2,50, рекомендований нижній заряд, і верхній заряд 3,65. Саме так налаштовано у платі BMS потім, то вже зараз до того дійдемо, розкажу. Отже, почнемо з того, як я вирішив замовити ці акумулятори. 8 комірок на заміну свинця, щоб підключити до такого інвертора. Зайшов на сайт AliExpress і там зразу все по-англійськи, незрозуміло. Прийшлося на налаштування змінити мову на недружній. Нам виявляється тільки на язиковий є налаштування, автоматично сайт переналаштовується і показує все на язиковий. А на нашій рідній мові, на жаль, поки що AliExpress не працює. І ввів там LiFePO 4, мені вибило декілька сайтів, продавців, які на сайті продають на AliExpress. І я трошки так пошукав, передивився умови доставки, там це те, і вибрав один сайт, зараз посилання на нього покажемо, десь тут, як це було. І на цьому сайті я перше, що почав писати продавцю, що і як, чи можна придбати, які умови там, як то буде відбуватися доставка. І продавець дуже швидко почав відповідати на запитання, що два можливі варіанти доставки із складу в Польщі, у Європі в них є склад, виявляється, або якщо в мене є якийсь друг у Польщі, то може прийти забрати із Польщі, тому що з Польщі вони поштою не доставляють, тільки у самій Польщі можна було забрати акумулятори. А другий варіант із Китаю. Але з Китаю можливі два варіанти доставки. Це літаком і другий варіант доставки морем. Літаком швидша доставка, звичайно, а морем довга доставка, до 2 місяців приблизно часу займає. Я собі поміркував, оскільки у мене вже був підключений свинець, думаю, хто його знає, суттєва різниця в ціні була, досить суттєва. Думаю, нехай пливе вже 8 комірок, замовив, еквівалент 24 вольтах. І нехай пливе морем. Це, до речі, 120 амперний заявлено акумулятора комірка. 120 амперний. Отже, зробивши замовлення, оплатив із карточки, зняли кошти. І буквально через день вже почали відслідковувати, як вже рухається посилка. Потім відслідковування було, доставка відбувалася до речі, через міст Експрес. Міст почали відслідковуватися десь із Туреччини, Мерсін, по-моєму, був порт. Там почалася відслідковувати вже посилка, поки морем пливла, там вона то Сінгапур, то знову десь там у Китаї, то так якось незрозуміло відслідковувалася. А вже коли прибула у Мерсін, і десь приблизно через 4-5 днів після того, як вона відслідковувалася в Мерсіні, вона вже з'явилася на границі, на митниці. З митницею абсолютно не було проблем. Розмитнення ніякого не було. Однак сама пошта, міст Експрес, як виявляється, вони доставку адресну не мають дуже великого бажання робити. Живу я в горах, далеко від міст, у селі.
І доставку вони не захотіли. Я добре, що там є можливість зв'язатися з оператором, пояснив, де найближче відділення, де вони можуть мені, в принципі, залишити посилку. І таким чином вони залишили, перетелефонували, щоб я на то місце під'їхав. Я під'їхав з паспортом, ну і без проблем з телефоном. Відповідно, телефон треба мати при собі, бо з міст інакше не заберете посилку. І так її забрав. Доставка, то все вже було оплачено, на місці вже нічого не треба було оплачувати. З чим я зіткнувся, коли прийшов додому із посилкою? Перше, я підключив все як має бути. Крім того, замовив ще плату БМС, Делі. І що я зрозумів, от на свинцевий такий інвертор, що спрацює свинцевий такий інвертор, він, в принципі, не може працювати без акумуляторів, тільки із акумуляторами. І в мене була така підозра, що якщо я такий літієвий акумулятор підключу, то може бути проблемка. Якщо верхня межа плата БМС відключає, ви знаєте то, і, виходить, інвертор може не витримати таких навантажень, що без акумулятора він виявляється у такий момент. Зарядився акумулятор до верхньої межі і плата відключає. Все, акумулятора нема. Частково це я вирішив таким чином. Так само на Аліекспресі замовив такого плану пасивні балансири. Вони якби, виходить, от бачите, які в них позначки. 5 вольт, ніби пише, ну, ніби 2 амперні, ніби так, в інструкції. А, от тут ще є позначка. Бачите. От. І я вирішив таким чином, що верхню межу можна хоч частково збільшити, за рахунок того, що лишню електрику буде спалювати цей пасивний балансир. Заодно буде відбалансовувати між собою комірки, щоб вони були на верхній межі рівномірно заряджені. Так як на Делі немає активного балансира, тільки сама БМС, вона просто регулює, низ відключає, верх відключає і дає можливість там через Bluetooth контролювати, бачити на телефоні параметри, як акумулятор заряджений, там температура, так і інші різні показники. Ну, цікава, корисна річ насправді і потрібна, тому що від перезаряду і заряду літій значно може вийти навіть з ладу за короткий термін, якщо його перезаряджати або розряджати ниже заявлених характеристик. Виставив я був на Делі верхню межу 3,70. 3 вольти 70. 3,7 вольта на комірку. Нижня межа була виставлена 2,5 вольта. Цей балансир, по факту, вже я бачив, як він працює, тут є індикатор, він вмикається, червоний такий діод. Коли він спрацьовує на верхній межі, він спрацьовує орієнтовно 3,6 вольта. Причому вони досить точно налаштовані, 8 балансирів і всі на 3,6 вольта вмикаються, це точно. Делі плата взагалі не точно показує, там може бути розбіжність, навіть у вольт може бути розбіжність, буде показувати 3,61 на одній комірці, на другій буде показувати 3,60, але насправді ці комірки будуть однаково мати дійсно вольти, а не так, як показує плата. Тому що я дійсно, як я це переконався, от поставив ці балансири. Ще один момент із балансирами. Бачите, вони мають ставитися так, але вони тут, виходить, коротші, наскільки коротші, чуть-чуть коротші. Я їх ставив так у притик і пережимав гайками, але для них бажано зробити окремо вивід дротиками і десь на окремій платі, щоб вони стояли на 8 комірок, 8 балансирів окремо, десь на щиток якийсь такий поставити їх окремо. Це буде кращий варіант, тому що
І з такими банками вони, з меншими банками з меншою відстанню між клемами, то вони підходять. А от із такими широкими клемами, відстань між клемами, вони вже не підходять. І полярність, головне не переплутати мінус з плюсом. Тому що якщо переплутали, то вони будуть зразу грітися, ці діоди. А правильно поставити, то вони будуть працювати правильно. При вольтажу 3,60 будуть включатися. Точно працюють при 3,60. Дійсно. Було таке, що звірявся з платою БМС, дивлюся, 3,61 на одній комірці вмикається, на другій 3,60. Думаю, або плата неправду каже, або не точно працюють ці пасивні балансири. Взяв, поміняв їх місцями і виявилося, що ні, все одно показники на платі БМС лежалися ті самі 3,60, 3,61. Значить, висновок, балансири ці спрацьовують точно при одному вольтажові, а плата БМС може не точно показувати, давати показники. Значить, але що далі було із акумуляторами? Балансири ставимо на бік, хороша штука. Як вихід до цього інвертора є, вона частково знімає питання відключення по верхній межі заряду. Частково знімають, вони беруть на себе навантаження, хоч і невелике, але все ж таки беруть на себе і не відмикають зразу повністю навантаження. Навіть якщо плата БМС хіба відключить, то вже якщо вийдуть за 3,70, можна поставити 3,75 навіть вольт, то вже не бажано, але в принципі можна. І діоди, 8 діодів цих по 2 вольт, по 2 ампери, щось частково, 2 ампери вони знімуть. Принаймні, із акумулятора. Із зарядки від панелей 2 ампери. Не знаю, можна переробити, там якось підключити замість цих діодів якесь інше навантаження, більше, якісь лампи поставити, там якісь нагрівачі, там бойлер підключити або що, через таку плату не знаю, хтось електрику, то можуть розумітися, як то правильно зробити. Але цей принцип спрацьовує досить непогано, це є. Якийсь подібний пристрій можна зробити, так як на вітряниках, щоб поставити, щоб лишнє навантаження знімав, тоді можна працювати і без пасивних балансирів. Але я вирішив таке питання таким чином. І все працювало без проблем. Друге питання, що я кажу, виявилася проблема при нижньому заряді. Нижній заряд на комірці одній, звідки в мене оця комірка, вона запасна в мене так би вийшла. Коли я підключив і вирішив розрядити вже зібрану комірку, підключені плата БМС, по верхній межі вже пасивними балансири акумулятор вирівнявся, всі почали балансири на верхній межі вмикатися. Тоді я в налаштуваннях змінив там параметри на 3,40, щоб була верхня межа, щоб вище 3,40 не піднімалося. А на низ так і лишив 2,5 вольта на комірку. І виявилася така штука. Одна комірка почала розряджатися першою. На других комірках 3,2 вольта, 3,18 вольта, а на одній вже все, до 2,5 доходить. До 3 опускається стабільно, потім різко йде вниз розряд. І одна комірка виходила швидше з строю. Це вона і є, до речі. Що робити в такому випадку? Я перше, що думаю, як же так, це щось бракована комірка, то зрозуміло. Вона відрізняється значно від інших, куплених мною на сайті AliExpress. Перше, що я роблю, то звертаюся до продавця на сайт. Пишу так і так, у мене проблема, одна комірка неправильно працює. Що з тим робити? Він мені попросив від мене зняти показники, точні скріншоти, там, фотографії йому надіслати, що і як воно працює, показники із збірки, із плати БМС. Так, я йому показав показники раз, під час заряду, під час розряду, показав показники під час нижньої межі, момент, коли починається розрив між... надіслав багато йому фотографій у різних
етапах, але то не було переконливим аргументом, що ця комірка недобре працює. Я тоді як вирішити питання? Я не мав можливості заміряти, він мене попросив заміряти ома пристроєм, яким міліома заміряти. Я пошукати вирішив пристрій, яким би можна заміряти було ці міліоми, але в оренду взяти ніде не вийшло, прийшлося придбати ось такий пристрій. Друзі, тут саме за допомогою цього пристрою можна міряти міліоми. У нього є такі штуки. Він заряджається. Там є запасні штуки в комплекті, навіть дві пари запасних штуки. Цей від USB вмикається. Вмикав його давно. Отак він вмикається, бачите. І є можливість таким чином поміряти, які значення є. Не знаю, буде видно, не буде. Зараз спробую показати, щоб було видно. Бачите, зараз значення піврік. Акумулятор як розряджений фактично, я його не заряджав, але він на таких параметрах зараз є. Так що, от така комірка. Другі комірки були, супротивлення було в міліомах. Тут 0,4, так, скільки тут є, зараз вже забув, дивлюся показники на екрані. От 0,46 міліома. На друге було 0,29, 0,30, от таких межах. Тут 0,46 на цім акумуляторі. Тоді, коли я вже отримав цей пристрій, зробив заміри на всіх комірках, в тому числі на цьому, 8 комірок, переслав теж фотографії продавцові на AliExpress. І я запропонував такий варіант: повернути мені кошти за одну комірку. Не хотів я повертати кошти за всі комірки, тому що насправді ця одна була не відповідала заявленим характеристикам. Зрозуміло, що вона або бракована, або все зовсім з другої партії, або взагалі відпрацьована, беушна, перепакована. Хоча, може, вони всі перепаковані, але беушні. Але то не в тому суть, вона відрізняється значно від других. І у збірку мені не підходить. Я тоді відкрив на сайті AliExpress спор, незважаючи на те, що посилка йшла морем, незважаючи на те, що там ще цікавий момент, вони відслідковувати посилку відіслали інший, там якусь детальку, якусь іграшку переслали були поштою, звичайно, так що як вона відслідковується. А морем відслідковувати просто мені надав окремо у коментарях посилання, як я можу відслідковувати, куди йде на місце експрес-посилка із акумулятором. Так, відслідковування, там ще теж таке питання було. І в результаті навіть на ці всі моменти, що незважаючи на те, що пройшло вже 2 місяці часу, відкривши спор на AliExpress, показавши у коментарях ті всі деталі, що не відповідають заявленим характеристикам акумулятори. AliExpress, я зразу вказав, поділив на 8 ту сплачену мною суму і вказав суму одного акумулятора, одної комірки, щоб мені повернули. І ви знаєте, спор задовольнили. Очевидно, продавець не заперечував. І мені AliExpress повернув за одну комірку кошти. Але я стикнувся тоді з другою проблемою. У мене збірка то недобра, неповноцінно працює. І в подальших переговорах із продавцем я вже закупив інший інвертор, я зрозумів, що мені потрібен більшої потужності інвертор, вибрав від фірми Dextrom 6,2 кВт.
але він працює із 48 вольтами. Я зрозумів, що мені буде потрібен такий інвертор, і відповідно до нього комірки треба ще 8 комірок. І вже бажано робити їх всі одинакових. І що я тоді роблю? Говорю до цього китайського продавця з Аліекспресу, в якого купляв ті комірки, і в тому числі цю браковану. Пишу до нього, так і так, я би хотів викупити у вас ще 8 комірок, але якщо б було можливо, я би купив 9, хоча на сайті не було можливості штучно купляти. Я би купив 9, тому що одна комірка бракована, і таким чином я би міг вирішити питання із збіркою повністю. На що продавець через день, через два сказав, що він спробує вирішити питання, як переслати мені або одну комірку, або збіркою зразу 9, щоб я міг на 48 вольт переключити. І вирішив, в принципі, він виклав на сайт Аліекспрес збірку, можливість купити збірку із 9 комірок. Я так зрозумів спеціально у моєму випадку. Можливо, ще були якісь випадки, але я не бачив, що більше хтось купував 9 акумуляторів. 9 акумуляторів я у нього тоді замовив, 9 комірок. І дійсно продавець відправив 9 комірок без проблем. І одну відправив так само приблизно в такому стані. Сказав, що паралельно підключити їх, вони будуть працювати нормально. От поки що я паралельно їх не підключив. Працюю то не у тому вигляді, що є. От ви бачите, я вставки ставлю, як вони, з фотографії, як вони працюють, там на нижній межі розряду, на верхній межі розряду, заряду. Працюють поки що так, але я бачу, що 2 останні комірки мені треба запаралелити. І тільки таким чином збірка буде працювати повноцінно. Тобто верхня межа заряджається повністю, нижня межа розряджається повністю всі комірки, приблизно одинаково. Таким чином я зрозумів, що це все є перештамповано, перебрано десь або з китайських автомобілів, якихось там, або автобусів, там, що там у них є, або десь із якихось їхніх пристроїв, що це все БУ, швидше за все. Або якийсь заводський брак, тому що вони їх там потім беруть, відсортовують, там по 8, по 16, чи по скільки, там по 4, кому які потрібні збірки, підбирають, щоб вони були одинакової ємності, щоб вони приблизно могли працювати. Вони то все ж таки підбирають, дивляться за тим. Але бувають випадки, що проходить десь от брак, зовсім інша комірка попадає. І чому ще різниця? От тут є напайка. Чим ця комірка відрізнялася від інших? Бачите, от ці напайки є. І оця шайбочка із шпилькою, тут є така шайбочка припаяна, вона вужча. Вона трошки вужча була. Діаметр її вужчий, тут був ширший, майже по ширині клеми першої, а це вужчий був. І, видно, може з тим пов'язано щось, але я не знаю. Факт того, що я попав був на таку ситуацію. І таким чином, китаєць мені за одну комірку повернув кошти, другу комірку я, виходить, за ті самі кошти я отримав 2 акумулятори, фактично, по ціні одного. Але оба неповноцінні, скажімо так. Зібрав я повністю збірку, плату я вже вирішив поставити на BMS не Daily. Інший купляв плату BMS від G-Kong із активним балансиром, вже ставив не такі. На інвертор 62 кВт, там МППТ технологія, він може працювати без акумуляторів. І відповідно я поважав тоді, що балансири такі вже мені не будуть потрібні, і відповідно я їх не купляв. А взяв активні балансири, зразу у платі BMS вони влаштовано, то все в одній ніби комірці, в одній коробочці із кнопкою такою.
2-амперні балансири активні, підключив збірку, зібрав і зараз працюємо в такому вигляді. Цю комірку прийдеться мені доставити. Місце там на неї є, окремо провода до неї треба буде, для того, щоб під'єднати, запаралелити із одною коміркою. І все, друзі. Ну, от така ситуація. Якщо у когось є якісь поради, пропозиції, що як краще може зробити в такій ситуації, можете порадити. Тому що я не електрик, освіти електричної я насправді не маю. Просто зіткнувся реаліями такими нашого життя в Україні і вирішив своїми силами збудувати станцію. І от ділюся з таким своїм досвідом. Підписуйтеся на канал, кому цікаві наші відео. Будемо в подальшому публікувати, як ми далі розвиваємо, розбудовуємо свою станцію. Поставив я вже не тільки собі, там сестрі поставив, зараз батькові маю поставити цей інвертор, поки що не встановив. Докупив сонячні панелі, замість 3 у мене вже буде 10. Докупив панелі Ryzen 670 ваттні. 10 панелей, я думаю, 62 кВт інвертора буде працювати. А цей інвертор із 3 панелями швидше за все встановимо до батька. Ну, поки що із світлом ще все нормально, поки не вимикають. Слава Богу, але отоплювальний сезон вже незабаром. І потрібно готуватися до всяких можливих сюрпризів. Всім дякую, друзі. До зустрічі.